Це правда, що Росія одразу обмінює кадирівців? Тобто для ну, них це так. повний пріоритет. Ну так. А чому? Так, я ж один з перших, хто це сказав, а можливо і перший. Ну тому що Кадиров тримає за причинне місце Путіна, я вважаю. Що Кадиров, що Пригожин, що там ще деякі яструби, вони зараз, в принципі, там все і вирішують в Раші, а не Путін особисто. У Кадирова там нормальна армія, нормально підготовлена, але оця нормально підготовлена його армія, вона дислоціюється саме в Москві, а не на передовій десь. Тому що на передовій там тіктокери заїхали, уїхали, або просто м'ясо. А ці батальйони Ахмат, вони ж збираються не лише з чеченців етнічних. Вони збираються там з будь-кого, і ось ці відео, які ми бачимо там великі, що вони там стоять всі строєм, да, їх багато дуже, вони всі з бородами. Ну, я вам скажу, що там 80% взагалі не чеченців. От. Туди просто стягують з різних районів Раші людей, знову ж таки, за бабло. От. І Кадиров багато на що може повпливати. Це з одного боку, а з іншого боку і на Кадирова можуть дуже повпливати, тому що в Чечні там ось цей родинний зв'язок дуже сильно розвинений. І коли одного кадирівця, варто його лише показати, що він ось потрапив в полон там на відео, да, що він в полоні, і там одна родина йде за іншу родину, друга родина йде за третю, і отак от всі разом вони можуть прийти просто до Кадирова і сказати: давай звільняй нашу людину. От щоб от цьому запобігти, да, і щоб от не соромитись, да, тому що ж для вони ж Кадирова возвели в рівень культу якогось. Жодного разу він осоромитися не може. І тому, в принципі, робиться все для того, щоб жоден кадирівець начебто в полон не потрапляв. Ну, а що стосується з нашого боку, слухайте, ну якщо можна прямо на передовій для наших бійців або для наших командирів поміняти одного кадирівця одразу на 15 наших, а таке які було там, одного на 15? Ну я не гарантую, що це точна цифра, да? Ну, умовно, але так. Я да, ну за моєю інформацією, умовно, да, такі ну, обміни локальні були. Це висока в контексті обміну. Да. А ось той обмін, який вже я, ну, який там не на передовій вже був, а ось який ми всі застали, да, це коли забрали 6, здається, наших бійців, 4 чоловіків, 2 жінок. І я шукав в відкритому доступі, на кого ми їх обміняли, кого ми їм віддали. І в той же день після обміну я там побачив такого... Киргіз його звали, його ім'я Киргіз, він також етнічний чеченець, а він щойно був у нас. Я це знаю, тому... Да. Історія, да. Да, а він щойно був у нас. І ось він, і ось я бачу в Фейсбуці на сторінці одного з російсько-чеченських бойовиків його фотку, що він повернувся. Ну і він там щось чеченською говорить. А потім правозахисна організація Вайфон, це вигнані чеченці, які в Європі знаходяться, це їх організація об'єднана, пише про те, що він загинув. І досі я не знаю, ну не загинув, а що його там вбили. А вбили його, тому що він тут нам наговорив чогось зайвого в інтерв'ю. І якби це не підтвердилось досі, вбили його чи не вбили, але справа в тому, що ось це відео, яке було одразу в день обміну, це остання його згадка будь-де взагалі. Все. Далі, ну, я так розумію, що дійсно його там просто вбили, так. А наших 6 повернулося. А бояться взагалі, ну, хтось з цих людей щось там зайвого нібито наговорити? А звісно, що, ну, на інтерв'ю? Так. Та бояться всі абсолютно. Та вони зараз повертаються в Росію, і деякі з них... виходять на контакт, пишуть, розповідають про те, що слухай, ну там 80%, там 20% правди, а 80% я просто не сказав. Я кажу, ти думаєш, ти мені якусь відкрив зараз новину, що ти не сказав? Хочеш, виходь на скайп, розкажи. Я і так розумію, що ви всього боїтеся в своєму житті. Їм родичі просто по телефону, коли вони спілкуються, кажуть, мовчи, ти що, зайвого не скажи. Тобто, ну, просто уявляєте, вони розуміють, що він начебто в полоні у нацистів, так званих, да?
І в цей же час вони бояться не за те, що з ним буде в полоні у цих нацистів, а за те, що з ним буде, коли він повернеться туди додому, так, там до справжніх нацистів, да? От там буде в нього, от там можуть бути в нього певні неприємності. І рабський режим, я ж кажу, просто рабський режим. А вас от не дивувало, коли ви берете інтерв'ю, значить, воно набуває популярності, і ну, шматки з цього інтерв'ю буквально розходяться мережею, там, де полонені росіяни кажуть про те, що кормять нас хорошо, одівають хорошо, значить, относяться к нам хорошо, нас не питають, над нами не здіваються, у нас все було хорошо. І потім одразу, коли приїздять до Росії, давали тільки бутилірувану воду, нас не кормили 3 місяці, значить, здівались, питали і так далі. У нас же є відео з цього приводу. Якби перевзування військових РФ. Лжива армія РФ, якось так воно називається. Коротше кажучи, суть в чому? От можна все відкинути, абсолютно все, да? Все. І просто взяти факти. Людина до полону була худіша, ніж в полоні і після полону. Каже, що його не кормили. Питання. В який момент полону його не кормили? Перше риторичне, і друге, чи він бреше? Ну, також риторичне. Так? Зрозуміло. Вони кажуть про те, що їм тут один раз для картинки на інтерв'ю дали зателефонувати. А Діма, мій колега, у нього ж там спеціальний телефон окремий, да, з якого він дає їм телефонувати і списи, там всі полонені, там я вже не знаю, скільки їх там контактів. І він же їм дає також голосові повідомлення відправляти. Це не тому, що він такий добрий або я. Це тому, що він просто той дає той в голосовому повідомленні питає, що ти зробила. Ти ходила в військкомат, що там відповіли, мене занесли в обмін, не занесли в обмін. Тому що ж ми розуміємо, що якщо ми їх не занесемо в обмін, їх там і не занесуть. А якщо їх не занесуть, то наших ми також не повернемо, тому що обміну не буде. І всі ці голосові повідомлення, вони ж в чатах залишаються. І вони кажуть, що їм дали один раз подзвонити для картинки, а ми публікуємо всі ці чати з цими повідомленнями, з цими всіми перемовинами. Ну, знову ж таки, це навіть не питання. Ну, брешуть. Але для мене це не новина, що вони будуть брехати. Тому що, знову ж таки, вони повертаються в рабський, реально нацистський режим, де їм ставлять... Або, може, не ставлять, але вони знають, що поставлять дуло автомата до голови, і вони все одно скажуть все, що їм скажуть сказати. Але при цьому, от обмін був там більше 50 їх повернулося, да? А на цю розмову фейкову витягнули десь 5-6. Тобто далеко, не всіх все одно.